Миколаєві відбулася презентація документального фільму «Невидимий батальйон». Робота над фільмом тривала півроку. Все почалось з соціологічного дослідження у 2016-му. Авторів фільму шокував той факт, що жінки, які воюють в АТО, часто залишалися поза правовим полем, не мали соціального забезпечення та не могли отримати військові нагороди. Тому режисери мали на меті показати глядачу проблему дискримінації жінки у військовій справі. Або вони були взагалі ніяк не зареєстровані, або вони займали не ті позиції по документах, якими займалися насправді. Тобто по документах вона могла бути кухаркою, швачкою, там, я не знаю, якісь різні такі допоміжні посади, які не є бойовими, а по факту могла виконувати функції там снайперки, розвідниці. Документальний фільм «Невидимий батальйон» є суто жіночим поглядом на війну. Він розповідає про участь українських жінок в антитерористичній операції на Донбасі. На рівні з чоловіками вони захищають кордони держави. Проте їхня діяльність часто залишається непоміченою. Тому режисери вирушили у зону проведення бойових дій, аби показати Україні своїх героїнь. Йдеться про людей, яким не приходили повістки, які могли абсолютно, тобто це все проігнорувати і жити своїм звичайним життям, але якесь їхнє відчуття справедливості, їхнє серце не дозволило їм залишатися осторонь. Доньки, дружини, матері. Героїні фільму – 6 звичайних українок. Для режисера Світлани Ліщинської це був перший досвід роботи з документальним жанром. Каже, прагнула увічнити подвиги хоробрих жінок. Це ті люди, яких, да, о них треба знімати фільми, о них треба слагати пісні, о них треба слагати стихи. Это те герои, которые, они живые, они рядом с нами, их можно потрогать, с них можно брать пример, о них надо говорить, их надо показывать, потому что вот они и были рядом с нами, но когда случилась беда, мы поняли, да, вот они какие, что они могут. Учасники знімального процесу розповідають, під час роботи над фільмом героїні неодноразово мали справу зі стереотипним мисленням та дискримінацією з боку чоловіків. Постоянно Лена була под прицелом этих приколов, и немножко там фильм вошло, там диалоги, они все время посмеются, они, вот, анекдотики вот эти, это... Ну, жарт такие, какие-то, да, специфичные. Это чувствуется, и а белку там тоже не вошло. Это происходит, конечно, мужской шовинизм, никуда не деться. Сьогодні в одному з миколаївських кінотеатрів відбувся прем'єрний показ фільму «Невидимий батальйон». Автори кінострічки кажуть, це не остання їх робота. Планують створити проект про адаптацію жінок-ветеранів. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.